Буксир «Топаз» на світанку почав тягнути танкер «Делфі». Декілька годин роботи трьох суден і лівий борт танкеру визирнув з-під води. За сьогодні рятувальникам вдалося поставити «Делфі» майже на рівний кіль. З-під води вперше з листопада визирнув ніс, корма та частина лівого борту. У «Делфі» підтопленою залишається частина лівого борту. Остаточно вирівняти судно вдасться тільки після того, як компанія-підрядник залатає пробоїни на танкері. Уже в этом положении уже судно можно работать, уже можно перемещаться по палубе. Дальнейшие, скажем так, планы мы сможем уточнить после того, когда водолазы смогут получить сейчас доступ к борту, к правому борту судна, именно к тому месту, которое, скажем, лежало на морском дне. Головне завдання компанії-підрядника – відновити плавучість судна, що дозволить відбуксувати його або до Чорноморського порту, або до порту Південний. Відбуксування – єдиний екологічний спосіб прибрати танкер. Інший – пиляти судно та відтягувати його частинами – призведе до викидів пального та шкоді екології. Пляж «Дельфін» танкер покине орієнтовно у середині вересня. Одесити цієї дати чекають з нетерпінням. Давно потрібно було це зробити. Слишком довго, 9 місяць. Я вже стільки вреда нанес, тут люди ж купаються, а там нефтепродукти ще в танках знаходяться. Воно вже, коли нагрівалося, витікало все. Конечно, это не достопримечательность. Я крайне против, как одессит, как уроженец этого города, чтобы это судно называли достопримечательностью Одессы. А это просто грязное корыто, которое необходимо убрать. Якщо ж танкер не встигнуть прибрати до жовтня, він залишиться на Одеському пляжі до наступного року. Адже з середини осені у Чорному морі починається сезон штормів. І працювати з танкером стане небезпечно.